Останнє відео на сьогодні хочу зняти для тих, хто живе або жив в Україні. Хочу вас запитати, може хтось мені скаже, такі моменти, оця хатка на колесах, це популярно в Україні? Цим хтось займався чи там такого немає? Бо в мене є така хатка, бачите? Чисто на кемпінг їздили. Кемпінг – це ж наше слово, ну як? Радянське слово. Так що на кемпінг їздили, кемпували. Сусід в мене живе. Я з Вінницький, сусід Жмеринський. У нього самоскидом є. Я теж тягача, але я тягача такого, як він, truck-tractor називається, long-haul containers. Ну я local, regional, як то кажуть, регіонально катаюсь з контейнера, експорт-імпорт, катаю туди-сюди. Так що скажіть мені на рахунок цього, в мене тут Айзек є син. Скільки тобі? 5?